Напередодні Великодних Свят з благословенням митрополита Полтавського і Миргородського Филипа у наших храмах у зв'язку з сьогоднішніми умовами під час карантину буде змінено порядок богослужіння. Всі богослужіння будуть проводитися в закритому режимі. Тобто, в храмі буде знаходитись священнослужитель і необхідна кількість притчу для проведення богослужіння. Парафіяни будуть знаходитись. За межами храму під час освячення пасок священники весь час, це стосується і суботи, і неділі, будуть знаходитися за межами храму для того, щоб запобігти скупченню людей. Тобто освячення буде проходити постійно. Ми закликаємо тих людей, які себе погано почувають, які хворіють утриматися і бути вдома під час святкування.